Відео порятунку цього велетня облетіло усі соцмережі. Привіт, дружище. Кот як пол себе. Кіт-богатир, якого витягнули із водяної пастки у Херсоні. Привіт. Спокійний, він не царапається. ТСН знайомиться з ним уже у столиці. Мейн-куна назвати Макс, коту-богатирю 7 років, і важить він близько 10 кілограмів. Він зараз дуже лякається гучних звуків, нових людей. Йому треба час для того, щоб адаптуватися. Вікторія і досі милується фотографіями, де пухнастому лише 3 місяці. Саме таким його і взяли у родину. По паспорту його звати Штірліц. І коли ми думали, яке ім'я йому підібрати для звичайного життя, ми вирішили, що справжнє ім'я Штірліца йому підійде, а саме Макс Отто фон Штірліц. Тому він зараз у нас Максик Максимілян. Вікторія разом із братом Дмитром раніше мешкали у мікрорайоні Корабел у Херсоні. Там хлопець познайомився із Софією, з якою тепер зустрічається. Здавалось би, усе життя попереду, але плани перекреслила повномасштабна війна. Росіяни окупували їхнє рідне місто, зривали українські прапори, знущалися над цивільними і убивали. Тих, хто не мовчав, хто не боявся говорити, тих хапали і так у катувальні, забирали їх, і подальшу долю більшості з них, на жаль, ми не знаємо. Софія, Вікторія та Дмитро разом із родинами навесні минулого року вирішили виїхати. Нині живуть у Києві. Хлопець ще й хотів забрати бабусю з дідусем, але ті навідріз відмовилися покидати домівку. Кіт Макс лишився із ними. Бабуся з дідусем, в них така позиція, щось, ми тут все життя прожили, ми тут далі будемо. Я з ними сперечаюсь, ругаюсь, ми на телефоні по годинам сидимо, не хочуть і все, знаєте, вперлись такі люди. До останнього, попри вмовляння рідних, не хотіли виїжджати з квартири, і коли окупанти підірвали Каховську ГЕС. Хоча дідусь тяжко хворий. Зрештою, коли вода піднялася надто високо, літніх людей вивезли рятувальники до місцевої лікарні. Так, там матрас був надувний, як по воді діда перенесли, потім погрузили до човна, відвезли на берег, де його зразу ж підхопили у карету швидкої допомоги. Макса тоді забрати не змогли, бо рятувальники працювали під обстрілами і дуже поспішали, але двері квартири лишили відкритими. Максим злякався, втік десь по квартирі, забився десь в темний вугол. Розумієте, час іде на хвилини, треба їхати. Йому насипали їжі, води. Як врятувати кота, молоді люди почали продумувати різні варіанти. Там на низькому старті вже була моя тітка, якщо що, зустрічати Максика десь на суші, забрати до себе додому, перетримати його декілька днів, поки ми його не заберемо у Київ. Вони до всього ще й боялися, що Макс потрапить у руки до незнайомців, і повернути пухнастого буде важко. А потім з'ясували, у Херсоні волонтерить однокласник Дмитра. Андрій, не вагаючись, погодився допомогти. Все хорошо будет, не злись. Все буде добре. Як там Макс? Все добре з ним? Все добре, так. Відеозв'язком із Херсона Андрій розповідає, Макса до того не бачив і дуже здивувався, що кіт такий великий. Макс заховався під диван, ми посвітили туди ліхтарем, він вилазить. Наляканого Макса евакуювали човном. Під обстрілами. Это приход был. Это был приход. 400 метрів десь від нас впав снаряд. У воду. Так, десь у воду. А вже наступного ранку кота привезли до Києва. Мене покликали забрати його в 4 ранку. Я вибіжала дуже щаслива, подякувала їм всім. І він своїх господарів упізнав майже одразу, хоча не бачив з минулого року. Я узнав, да. Це ж я. Дмитро та Вікторія сподіваються, їхніх бабусі та дідуся херсонські медики підлікують. І вони таки умовлять своїх рідних перебратися у більш спокійний регіон. Ну а в Макса попереду спа-процедури у грумінг-салоні і реабілітація після пережитого стресу. Але головне, що він тепер у безпеці. Ми дуже раді, що Максик нарешті з нами. І ми його нікому не віддамо.